Не вір, краще перевір. У Кропивницькому бібліотекарі вчили містян, як не піддаватись на брехню ЗМІ. Для цього підготували дидактичні матеріали та влаштували відкритий урок з медіаграмотності. Як без проблем виявляти фейки в медіапросторі та не вірити пропаганді? Володимир Іванченко розкаже. Доброго дня! Хотіла вам сьогодні розказати про медіаграмотність та про те, як відрізнити факти від фейків. Можна вас на хвилиночку? Прошу уваги. На центральному проспекті бібліотекарі розпочинають свій урок медіапросвіти для початківців. Проводять його просто небо. Зацікавився та підійшов послухати і колишній медійник Дмитро. Чоловік 6 років пропрацював у журналістиці, тому звик тримати руку на пульсі подій. Інформацію черпає переважно з телеграм-каналів. До прочитаного, каже, завжди ставиться критично і перевіряє щонайменше на 3 різних інформ-майданчиках. Особливо, говорить Дмитро, нема довіри до російських ЗМІ, які поширюють нісенітниці, фейки та йдуть в розріз з журналістськими стандартами і здоровим глуздом. Останній фейк про грязну бомбу. Я уявляю собі, це сидять такі дяді-тьоті, які просто, а давайте щось запустимо, будемо щось давити. І саме, по суті, по прикладі грязної бомби, так, мене це вразило, тому що реально беруть якусь інформацію і за допомогою великої інформаційної машини намагаються просунути це не тільки в голови своїх споживачів інформаційних, так, росіян, а й намагаються це на всесвітньому рівні просунути. Бібліотекарі констатують, в умовах війни пропаганда стала інформаційною зброєю, що спрямована проти українців. Після повномасштабного вторгнення Росії в українському медіаполі з'явилося чимало нових медіапомийок, які навмисно дезінформують людей або ж сіють паніку заради хайпу. На гачок таких журналістів-маніпуляторів нещодавно клюнув 14-річний Максим. Наприклад, як казали, що замінували наш закритий ринок. І це писали теж в телеграм-каналах, і писали, що не ходіть туди, бо там щось може взірватися. А ти приходиш на критий ринок, і там ніхто про це навіть не чув. Підлітки та люди похилого віку – ласа мішень для пропагандистів, вважають бібліотекарі. Вони радять вмикати критичне мислення та аналізувати інформацію, щоб не стати жертвою обману в ЗМІ. Запідозрити фейки неважко. Тексти в перекручених публікаціях або сюжетах на ТВ зазвичай надміру емоційні, мають купу штампів та оціночних суджень. А іноді їхні автори вдаються до мови ворожнечі. Для того, щоб відрізнити правду чи фейку, треба починати з першого джерел інформації, перевіряти, хто дає цю інформацію, чи це офіційні якісь новини, чи це просто десь почув, побачив і поширюєш вже цю інформацію. Також звертаємо увагу на цитати, коментарі експертів. Ну, як ви бачите, дуже часто використовують в новинах російських. Одна людина, вона експерт і там, і там, і там. Ну, це маніпуляція чистої води. Бібліотекарі пояснюють, медіа заняття ініціювали для того, щоб містяни могли розрізнити, де ЗМІ видають бажане за дійсне і не стали легкою здобичю для інфозомбувальників. Якщо не розуміти, звідки ростуть ноги у якоїсь певної інформації, не розуміти, хто стоїть за цією інформацією, то знов-таки ви живете в інформаційній бульбашці, ви не розумієте всієї картини, яка відбувається, ви є також розносчиком цієї неправдивої інформації, і в цьому є найбільша небезпека. Урок медіаграмотності тривав годину. Аби містяни краще засвоїли матеріал, бібліотекарі підготували для них інформаційні пам'ятки. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».